Всім привіт! Ви на каналі Савченка Life Vlog. І сьогодні, знову ж таки, не влог. Я сьогодні буду готувати смачний рецепт французького салату, який я куштувала, будучи у Франції. Дуже смачний, але трошечки незвичайний, тому що він складається з козячого сиру. Він іде з білою піснявою. Але дуже смачно. Ще туди йде бекончик, горішки і салатик. Тому давайте я вам покажу, що ще туди йде. Потрібен хлібчик, він буде запікатися в гріночку. Ось у мене свіжо посмажені огірки, горішки. Потрібен салат свіжий, бальзамічний соус, сирок. Бекон і помідорки. Будемо приступати. Спершу я зроблю те, що мені потрібно ще запекти, тому що, по суті, цей салат іде, подається трішечки гарячий. Тому в мене вже приготований пательня. Я беру дощечку, ножичок, сирочок. І відкриваю мій бекон. Страва дуже смачна. Я шукала рецепт і у різних місцях він по-різному готується. Так. Робимо ось так от. Сирочок відкриваємо. Я його ріжу ось десь ось так. Зараз покажу чому. Далі це я ріжу на чверть. Мені цей шматочок не знадобиться. І роблю ось так. Далі я беру хлібчик. Ріжу його ось так. На трикутнички зразу ж кладу на пательню. Тепер мені потрібен бекон. Ой, бекон. І я ось так обертаю. Ой. Ось так обертаю мій сирок. І кладу зверху на хлібчик. У мене вже стоїть розігріта духовка, ну я якраз тільки що посмажила горішки. Ось так. Так само далі я кладу ось так, переріжу будь-що напополам. Ось так. І ще один кусочок поріжу. Бекону смаженого багато не буває. Тепер я це несу в духовку. Я ще згадала, що туди йде половинка цибульки червоної. Так, зроблю так швиденько. Почищу її. Ось у мене вже чищена цибулька є. Я її зразу напівкільцями поріжу половинку. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно порізати ось це кружочками. Так. Взагалі, я сирна людина. Я дуже люблю сир. Будь-який. Ні, не будь-який. І мені потрібні помідорки. Не будь-який, тому що
Наприклад, ми коли були, ріжу половинку, ми коли були у Франції і зайшли в відділ сиру, там, де є, які хочете, ну такі, знаєте, що можна обригатись, вибачайте, але так воно і є. Так, ще одну. То, звичайно, я трошечки не допомогла. Так, я це прибираю. Далі ми будемо збирати салат, поки там гріночки піджарюються. Будемо зараз брати салат. Так. Беру салатик. Трішечки, ну як трішечки. Зараз його ще треба помити. Я беру трошечки зеленого, трошечки такого і трошечки такого кольорового. Ось такий салатик помию зараз. Викладаю на трішки на полотенечко. Ось так. Прижмакала, щоб водичка трішки пішла. І рву. Так. Я б ще б трішки салату додавала. Салату багато не буває. Так. Ось так. І ось так. Далі. Посипаємо помідорками. Далі. Цибулька. Далі сирочок, далі я посипаю, у мене два види горішків, це волоські і кешю, ні, не кешю, ці мілкі, як вони називаються, не пам'ятаю. Кедрові горішки. О. І тепер мені залишилося дочекатися моїх запечених гріночок. І ще іде один інгредієнт, трошки незвичний, але він доповнює сирочок, це мед. Так. Мені потрібен. Потрібна ложечка, щоб так, ну мене трошки треба підтопити, бо він у мене трошки вже засахарюється. Ви знаєте, хуже всього це бдіть оцей бікон місті з сиром, тому що одну партію я вже спекла. Я трошечки відволіклася і вийшло так, що трішечки подгоріло те, що я приготувала. Бікон, звісно, пішов в мусор. А от гріночка з сиром трошки краще виглядала. Я її з'їм трішки пізніше. Ще буквально парочку хвилин. І можна достати. Ну, це дійсно гірше всього це контролювати цей сир з беконом, щоб він не згорів, не підпалився. Бо в мене ось що вийшло. Хоча воно буде дуже смачно. Я йому говорю, це салат ну, дуже. Дуже смачний. Хоча, ну, судячи з сиру, то він, звичайно, на любителя. Але я той самий любитель. Я достаю бекон. Так.
Тепер трошечки піджариться гріночка і потече сирочок, і я достаю. Я ж кажу, що головне не прогавити гріночки. Ось такі гріночки виходять. Кладемо ми їх зверху. А ні, зараз так зробимо. Поливаю це все бальзамічним соусом. Тому не потрібно... Вау! Не потрібно додавати нічого з приправ. Це тільки я так можу. Зверху кладемо наші бутербродики. І ці бутербродики ми поливаємо медом. Ось такий у нас вийшов салатик. Ось він. Смачнючий дуже-дуже. Готується приблизно 15 хвилин. І дуже смакує. Багато білочку. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І готуйте цей салат, він вам сподобається. Я вам гарантую це. Тому дякую всім за перегляд. Всім пока-пока!